секрет, чи вас чимось здивували списки? Що здивувало вас у опублікованому? Ну, в принципі, так. Багато людей, котрих я не очікував побачити в політиці, це, наприклад, зокрема, стосується журналістів, і Мустафа Найм, і Сергій Лещенко. Ну, я не, звичайно, але будь-яка ця несподіванка, це здивування є швидше приємним, ніж негативним. Те саме стосується моїх колег по громадянському суспільству і Олександр Черненко, голова комітету виборців України. Ну, для мене, але багато прізвищ, багато імен для мене є абсолютно, ну, скажімо так, нормально сприймаються в системі виборів. Люди, котрі декларували, котрі готувалися, це є Світлана Заліщук і Ганна Гопко. І оці нові середовища, сил людей. Ну, це така проба пера для них, це альянси, ну, справді, дуже непрості альянси, дуже непрості домовленості. Насправді, можна як одну з характеристик цього, на жаль, ну, скажімо, дещо негативну, я би зазначив, це складність домовлятися. Українці, українські політики, чи ті, хто претендують на звання українського політика, ще дуже складно домовляються між собою, формуючи альянси, формуючи союзи. А з іншого боку, дуже часто в списки потрапляють люди, котрі до цього, здавалося б, ніколи не могли б на одній території займатися однією справою. Є в списках люди, котрі були і залишаються, напевно, антагоністами, але вони в одному списку. Ось, насправді, ось ця ситуація, вона дуже типова для країни з такою важкою, непростою трансформацією, як Україна, про що я вже казав. Старе важко поступається, нове дуже важко приходить, але цей процес таки намітився, ми його бачимо і будемо сподіватися на якісь його позитивні результати.